Підводимо підсумки дня. Сьогодні у випуску мої колеги зібрали для вас найсвіжішу інформацію. Тож, чим були цікаві вихідні і чим запам'ятається понеділок, дізнаєтесь з анонсу. Річниця трагедії, вшанування загиблих воїнів. П'ятеро на одного, небезпечний відпочинок. Пристрасті не вщухають, резонансне отруєння. Релігійне свято, успіння Пресвятої Богородиці. Пинтяфест, благодійний концерт. І починаємо наш випуск із повідомлень про сепаратизм на Закарпатті. Слідчі управління СБУ області завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали стосовно місцевого сепаратиста. Уродженець області систематично бере участь у громадських масових заходах. Виступаючи на одному з таких мітингів у березні цього року, чоловік публічно виголошував антиукраїнські заклики, зокрема про начебто незаконне приєднання Закарпаття до України. Звинувачував українців та органи державної влади у нібито ворожому ставленні до представників корінних народів області та агітував за від'єднання Закарпаття від України. Йому інкримінують статті за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та розпалювання національної ворожнечі. Суд арештував майно сепаратиста, йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Додам, що з початку року слідчі СБУ оголосили 8 підозр фігурантам кримінальних проваджень за злочини проти основ національної безпеки. В Україні відзначають другу річницю Іловайського котла. З цього приводу в Ужгороді вшанували пам'ять полеглих воїнів в цій жахливій битві. Зелений коридор, який мав бути дорогою життя, перетворився на дорогу смерті, адже наших військових часто беззбройних розстрілювали. Робили це і регулярні війська Росії, які напередодні вторглися з Південного Сходу. У цьому котлі, за офіційними даними, загинуло майже 400 армійців, за іншою інформацією – більше тисячі. Це одна з найтрагічніших подій сучасної України. Дмитро – один із тих військовослужбовців, які пережили Іловайський котел. Пораненим потрапив у полон, але вижив. Сьогодні чоловік прийшов ушанувати пам'ять полеглих побратимів. За його словами, винуватці трагедії – командири. Мало того, за словами військовика, росіяни задовго підготували засідку. Після чого три дні чекали на українських захисників. Могли і другою дорогою поїхати. Я потрапив потім в плен, я знаходився у русських. Вони говорили, що вони нас чекали вже три дні. Тобто вони знали о нашому маршруті, куди ми будемо їхати. Винувате наше командування нас предало. Як додає військовослужбовець, тоді полягло більше тисячі його побратимів. У нас в общій сложності їхало 1500, але, якщо чесно сказати, я думаю, 1000 точно там полягло. То, що говорять, от 100, це все неправда. Скільки залишилось без вісті пропавших, це... От мені сьогодні до сих пор дзвонять матері з моєго екіпажу, тобто вони без вісті пропавші. Ще один військовослужбовець, який пройшов Іловайський котел – Микола Марчишак. За його словами, російська колона зайшла в тил 24 серпня, і саме тоді були перші полонені. А, власне, 29 серпня був розстріл українських бійців, які прямували так званим «зеленим коридором». Ми побачили велику колону російської бронетехніки. Тоді вони розвернули артилерію, почався потужний обстріл артилерійський. 24-го ще нам сказали займати кругову оборону, тримайте позиції. Ми протримали до 26-го. Велика частина з нашої групи була загинула. 29 серпня – це був розстріл вже колони, яка йшла зеленим коридором, так би мовити, який гарантувала Росія. І найкривавіші події були саме цього числа. Окрім військовослужбовців, ушанувати пам'ять полеглих прийшли містяни та священнослужителі, які відслужили молебень за загиблими. Вони на небесах, хлопці. Це і правда. Хлопці на небесах. Хоч земля укрита і малів дуже-дуже багато по цілих полях. Але я вірю, що через їхню жертву смерті, через їхній перехід, через смерть життя настане потепління. Їм нехай буде вічна пам'ять. А вам, героям, слава нехай буде. А жінкам і дітям нехай буде чисте небо без війни. Я живу в Україні, ці хлопці захищають нашу державу. Для мене держава – це ми. Тобто вони захищають мене, і наш святий обов'язок – віддати шану, які загинули, поклали своє життя, найцінніше віддали за те, що ми зараз можемо стояти під мирним небом. Із тисячі тих, хто прийшов Іловайський котел – десятки закарпатців, із них один загинув.
Вечірньої пори в неділю в Ужгороді лунали постріли. Зловмисників, які відкрили стрільбу з травматичного пістолета, розшукують поліцейські. У поліцію надійшло повідомлення від жителя міста про те, що невідомі озброєні особи погрожують його сім'ї. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, 35-річний ужгородець прийшов в гості до своїх родичів, які проживають в провулку Шевченка. Родина вийшла ввечері у двір будинку. У цей час надійшла компанія з трьох невідомих. Почали кричати і почали угрожати. Вони зробили 4 постріли, по їхнім словам, і зайшли у двір, і тут вони билися. Жінку вдарили сюди по голові, ногами били, з пістолетом по грудям били, і хлопців теж вони збивали. Між сторонами виникла сварка, в ході якої один із незнайомців вийняв травматичний пістолет і здійснив кілька пострілів у повітря. Після чого невідомі пішли. На місці події правоохоронці знайшли 2 гільзи 9-го калібру. Стрільця розшукують. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї». 5 на 1. Саме так нещодавно закінчився відпочинок на Тячівщині для місцевого жителя. На чоловіка, що прийшов з сім'єю скупатися на річку, напали декілька молодиків на підпитку. Історія цим не завершилася, і на День Незалежності стався ще один напад. Чоловік був змушений взяти зброю, щоб захистити свою родину. Деталі в сюжеті. Ця історія почалася ще на початку серпня. Саме тоді пан Віталій з родиною пішов на місцеву річку купатися. Біля водойми побачили інших відпочивальників, а саме кількох чоловіків, які розпивали алкогольні напої. Тобто, ну, п'ють вони собі, дає п'ють, ну, яке нам діло. Ми спустилися з сім'єю, я, дружина, донька маленька, ріки 8 донечці, теща і волонтер, який приїхав з Кіровграда. Проходячи повз компанію, пан Віталій почув – це він. Вирішив перепитати, що вони мають на увазі. Один з молодиків відразу накинувся на нього з кулаками. Житель села Колодно, то батько трьох дітей, робить в Чехії, заробляє, як доброзичливий громадянин, я, там, гарний тато, як в характеристиці написано. Він мене спитав, хто ти такий, причому знявши футболку свою ароматну, з банкою пива в руках, кинув мені в обличчя, на, забирай. Я сказав, я відповів Віталій, і він розпочав штовхати, бити. У родині підростає донька, і батьки намагаються по максимуму фіксувати події її життя, тому всюди беруть з собою відеокамеру. Того дня камера була при них. Дружина пана Віталія зафільмувала напад, однак чоловіки, застосувавши фізичну силу, забрали її камеру. Поки постраждалий намагався захистити жінку, ззаду одержав каменем удар у шию. Були сінці, знялися експертизи, все. Після цього нам не вдалося вирвати камеру. Вони забрали камеру. Ми ж, ну, намагались, і підключився ще один. Цей, що вирвав камеру, теж мене вдарив в обличчя. Після чого підключився ще один молодий чоловік, 93-го року народження. Молода людина, вроді здорова, візуально, по крайній мірі, здорова. Пан Віталій звернувся до поліції, написав заяву. Також зафіксували побої. Повернувшись додому, при в'їзді в урочище, де проживає родина, побачив вирваний з землі шлагбаум, який вони нещодавно встановили. Саме з його спорудженням родина і пов'язує напад. Принаймні, певні несхвальні відгуки про нього вони почули від нападників. До слова, його встановили за погодженням з громадою села, аби запобігти несанкціонованому викиданню сміття, що неодноразово мало місце. Хоча який стосунок до урочища і до шлагбауму мають жителі села Колодне, які і здійснювали напад, питання. Тим не менше, тепер нападники телефонують і погрожують. Прибуваючи по своїм справам у національну поліцію, в обласній, мені зателефонував невідомий номер, не представляючи нічого. Це була п'ятниця. Не представляючи нічого, не уявляючи, де я знаходжуся, хто зі мною поруч. Це люди не, ну, неадекватно. Почала мені погрожувати, почала мені трьохетажним матом. Почала, що він мене не б'є. Але найстрашніше родина пережила в ніч на 24 серпня. Саме тоді біля будинку з'явилися двоє чоловіків з каністрою бензину і пляшечками з незрозумілим чи то папером, чи ганчірками. Завдяки камерам відеоспостереження і наявності у власника будинку зброї, підпалу вдалося запобігти. І самотужки затримати непроханих гостей. На питання, чому вночі прийшли на чуже подвір'я, відповідь проста – поговорити, гриби збирати, дідові сусіду допомогти по господарству о другій ночі. Що, дівчинка, дівчинка, не наїжджайте мене. Я на тебе не наїжджаю. Давай. Дома у тебе в дурі буде. У мене у дурі. У тебе у дурі. Дідушка у дурі. У мене у дурі. Ти у дідушки. Ти у дідушки хотів розвернутися і спрятатися. Да. Прятатися? Какого чорта ти стояв? Машина закипіла. Відверті провокації, погрози, образи і знущання, можливість втратити все майно і, вірогідно, навіть життя, цю ніч родина не забуде ніколи. Наразі вже знайдено 3 нападників і їм оголошено обвинувачення. Щодо ще 2, то їхні особи встановлюються.
Більше тижня не вщухають пристрасті довкола резонансного отруєння двох десятків відвідувачів готельно-ресторанного комплексу «Прага», що в Ужгороді. Власник закладу зустрівся із журналістами та каже, що готовий компенсувати завдану шкоду. Також показав кухню ресторану та заявив, що не знає про результати санперевірки. Натомість наявні сальмонели довели ще минулого тижня. Більше про це Мар'яна Мартин. Окремо для кондитерських виробів, холодильники більші. І маленькі холодильники. Температура може досягати 300 і більше градусів. Тобто там теж велика термічна обробка проходить. Тобто всі ці бацили теж вони при тій термічній обробці вони гинуть. 8 холодильників, спеціальні мийки, машини термічної обробки. І все це на площі 250 метрів квадратних. Працівники ресторану «Прага», в якому нещодавно майже 20 осіб підчепили інфекцію сальмонельозу, продемонстрували журналістам умови, у яких працюють. Власник закладу каже, в якості кухонного обладнання та відповідності приміщень технічним нормам впевнений. Продукти, які вони купують для вечірок, мають потрібні сертифікати якості, хоча вважає, бути впевненим на 100% у їх відповідності не може. Як і відповідності тих продуктів, які принесли на вечірку, власне, самі замовники. Ми не маємо гарантії, що поставщики і фірми, які нам продають продукцію в місті Ужгород, користуються дійсно сертифікатами, які дійсно відповідають якості. Оскільки не робляться ніякі перевірки, ніхто їх не перевіряє, де лежать їхні яйця, де лежить м'ясо, де лежить курятина, де лежить індючатина, який термін зберігання в того всього був, перевіряють уже нас. А чи вони нам продали продукцію просрочену чи ні, тобто ми знаємо по великому рахунку і так же саме, як і ви. Ми купуємо кота в мішкове, на який є сертифікат якості. Представники закладу кажуть, наразі не знають, звідки взялась інфекція. Проте приносять вибачення перед постраждалими та обіцяють компенсацію кожному, хто її потребує. Ми приносимо в будь-якому випадку вибачення, незалежно від результатів за інцидент, який мав місце в нашому закладі. Друге питання, що я хотів сказати, ми готові до зустрічей з потерпілими. Весь час мусірується ситуація, що вони хочуть судитися чи ще щось. Судів ми не боїмося, але незважаючи на це, я без всяких судів пропоную людям компенсацію. Під час зустрічі Юрій Бережник запевнив, у кожного з працівників на руках є санітарні книжки. Вдвох на момент перевірки книжки були в поліклініці. Каже, наразі чекають результати санітарно-епідеміологічної служби. Проте офіційних даних досі немає. Весь час чекав, що будуть якісь результати. Офіційні результатів офіційних ми ще не маємо ні на сьогоднішній день. Не дивлячись про це, що вже по мас-медіям проходить якась інформація, вона неофіційна, неофіційну інформацію я не хотів коментувати. Тим часом працівники СЕС кажуть, результати обстеження частково відомі. Про що власника повідомили? Відомо, що сальмонеллу ентерогенес виділено із лотків, в яких зберігалося м'ясо індички, а також із філе курячого та м'яса індички, виділено збудника інфекції. Від хворих також виділено саме цього збудника інфекції. Деякі дослідження ще в роботі. Епідеміологи кажуть, стверджувати, що саме м'ясо птиці стало збудником, наразі не можна. Знають тільки, що збудник був у лотках. Наразі проводять всі інші обстеження харчів, кухні, перевіряють також і персонал, адже хтось із них теж міг бути носієм збудника. Варто додати, кілька днів після повідомлення про хворобу двоє працівників кухні ресторану теж опинилися на лікарняних ліжках. У санітарно-епідеміологічній службі запевняють, до кінця тижня точні результати аналізів будуть відомі. Ужгород і досі залишається без води і може залишитися без неї ще у вівторок, та кажуть у тамтешньому водоканалі. Роботи з ліквідації аварійної ситуації на каналізаційній мережі в провулку Соляному біля Слов'янської набережної наразі призупинені, але не завершені. Про це інформують в міськраді. Водопостачання з Минайського водозабору було відновлене в неділю ввечері. Однак ремонт триватиме цілий день понеділка і навіть може затягнутися до завтра. Тож містян просять запастися достатньою кількістю води. У Мукачівському Росвигові аварійне дерево впало перед вікнами багатоповерхівок. Насадження вивернуло з коренем і звалилося воно на місце, де зазвичай грається малеча. Тамтешні налякані, адже подібне може трапитися з будь-яким з десятка інших дерев, що ростуть у дворі. А також нарікають на бездіяльність комунальних служб. Більше про це далі в сюжеті. Пані Катерина пригадує, коли впало старе дерево, всі сусіди подумали, що на вулиці щось вибухнуло. Удар був досить потужним. Такий грохот стояв, що я думала, що зверху падає бетонний козирьок.
а це, оказалось, дерево переломилось у корней. Жінка не може отямитися від шоку. Каже, ситуація могла закінчитися трагічно, тільки дивом обійшлося без жертв. Адже зазвичай на місці, куди впала стара аварійна тополя, граються діти. На щастя, в момент падіння дерева вони гуляли неподалік. Я йшов з магазина і лиш підходжу до того камня, і лиш дерево просто падало. Просто, бо воно типу, вже старе, та воно впало просто. Там нікого не було ще. Воно як само упадало. І був дуже сильний звук. За кілька годин після падіння дерево спиляли, хоча зрубані залишки не прибрали й досі. Ліквідували і поруч розташоване аварійне насадження. Мешканці багатоповерхівок стверджують, неодноразово зверталися до комунальників, аби ті попередили лихо. До того ж, є ймовірність, що невдовзі воно повториться. От іще сухої стоїть, теж грохнет, якраз качелі ці. Во-первых, вони вже стоять майже 30 років, виросли дерев'я. Ніхто за ними не ухажує. Так як повинен був вже ухажувати, він не ухажує. Нічого не робить. Люди теж платять. Нікакого діла нікому ні до чого нету. Проблему краще попередити, аніж її вирішувати, кажуть містяни, хоча найчастіше виходить з точністю і навпаки. На Воловеччині опечатали незаконний деревообробний цех. Мукачівською місцевою прокуратурою проведено санкціонований обшук на території Воловецького району у межах кримінального провадження. За результатами проведеного обшуку із двору господарства одного з місцевих мешканців вилучено близько 30 метрів кубічних пиломатеріалу. Дошка, брус, стропила без відповідних документів про походження цієї деревини. Крім того, прокуратурою також виявлено і деревообробний цех без відповідної документації, який опечатано під час проведення слідчої дії. Закарпатські обласні депутати розглянуть, як виконується регіональна програма з ремонту та утримання автодоріг краю, вкотре вони зберуться у 20-х числах вересня. Тоді і ознайомляться з проектом рішень про хід виконання дорожньої програми. Пріоритетними напрямками ремонтників стали дороги загального користування, зокрема до міжнародних КПП та туристичних об'єктів. За інформацією Служби автомобільних доріг, відповідно до плану фінансування, передбачено асигнування з державного бюджету в обсязі 184 мільйонів гривень, з яких на поточний середній ремонт 76,5 мільйонів гривень планується спрямувати на ремонт автомобільних доріг Київ-Чоп, Латірський перевал, Мукачево-Рогатин в межах сіл Залужжя, Кам'янське сільце, КПП Вилок, КПП Дяково. На поточний дрібний ремонт та експлуатаційне утримання доріг передбачено 108 мільйонів гривень. Усього на дорогах загального користування за рахунок усіх джерел фінансування за січень-липень поточного року виконання дорожніх робіт склало понад 80 мільйонів гривень. У селі Червоньово Мукачівського району освятили скульптуру Покрови Божої Матері і відкрили капличку до Дня Успіння Пресвятої Богородиці. На освяченні була і наша знімальна група, тому подробиці далі. Божа матір з зумофором в руках – цей символ віри і захисту вірян від небезпеки відтепер прикрашатиме село Червоньово та оберігатиме його жителів. У День Успіння Пресвятої Богородиці священники урочисто освятили скульптурну композицію та здійснили перше богослужіння на місці нової каплички. Відкриття нової скульптури стало справжнім подарунком для жителів села, адже в день великого храмового свята Червоньово отримало ще одного покровителя. Ми всі червонівці раді, що у нас відбулася така подія. Від самого моменту переживали, хвилювалися, що саме на цьому дорожі така сталася подія, такий пам'ятник Пресвятій Богородиці. Місце для встановлення нової скульптури обрали не випадково, адже до церкви, що є у Червоньові, селянам іти далеко. До того ж, тут на перехресті неодноразово траплялися дорожньо-транспортні пригоди. Перехрестя, церква далеко, та хоч люди хоч мало десь будуть мати, куди ближче прийтися молити. Я думаю, що це добре, тому що відкрили саме ту, бо тут дуже багато було аварій. Стара Богородиця, я думаю, захистить нас всіх від того. Старі люди писали, що на роздоріжжях нечиста сила панувала. А зараз, тепер, як відкрили цей пам'ятник, я думаю, що у нас буде все добре. Все добре, відійде, все лихо. Як стверджує активна громада села, нова капличка ще не завершена. Зовнішні оздоблювальні роботи продовжать невдовзі. Пам'ятник поспішали відкрити саме до храмового свята. Павло Володимир Юрійович зустрічався із місцевими жителями іменно на цьому місці. І тут показали йому люди, де би хотіли, щоб був храм, місце таке, щоб могли вони прийти помолитися, відбути службу, посвятити паски. Ну і він пообіцяв.
Не прийшло 9 місяців, 9, 10, 10 місяць. Він дотримав свого слова. За словами отця Василія, нова капличка – благословенний дар жителям села, а омофор Божої Матері відтепер захищатиме селян від негараздів. 28 серпня українські православні та греко-католики святкують велике християнське свято Успіння Пресвятої Богородиці. За традицією Східної церкви День Божої Матері, або як ще кажуть у народі, перша причиста, належить до переліку 12 найбільших свят церковного календаря. Під час нього згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Матері Божої. Про те, як відзначали свято у Мукачівському монастирі, розкажемо далі. У Мукачівському Свято-Миколаївському жіночому монастирі цього дня яблуко ніде було впасти. Саме тут, щороку на свято Успіння Пресвятої Богородиці, особлива служба, яку проводять десятки священнослужителів різних благочинь та монастирів Мукачівської православної єпархії із усіх куточків Закарпаття. Очолив божественну літургію в літньому храмі керуючий єпархією високопреосвящений владика Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський. Вірників з різних куточків України зібралися тут, аби відпустити святкову молитву, поклонитися іконі Успіння Пресвятої Богородиці та попросити її заступництва. Для більшості прихожан відвідини Мукачівського монастиря цього дня вже стали традицією. Здавні навін склалася така традиція, що іменно на Успіння Божої Матері із хоругвами, з хрестами йти з своїх церквів, із сіл, міст і збиратися на цій Божій горі і тут святкувати і почитати Божу Матір. Я також, як усі, склоняюся, підтримую і завжди люблю приходити на це свято в цей святковий день. Традиція якась така є. З самого дитинства, до того часу ми сюди приїжджаємо, якщо виходить, на цей праздник. Через урочисту службу у Мукачівському монастирі рух по навколишніх вулицях був практично паралізований. Прочани повністю зайняли пішою ходою місцеву набережну, а проїзд до святині був заблокований автівками. Наразі, в зв'язку з тим, що сьогодні у нас храмовий праздник, багато людей прийшли відвідати храм, інтенсивний рух на дорогах. В зв'язку з цим у нас два наряди працюють на охороні громадського порядку, регулюють рух і допомагають водіям правильно паркуватися, виїжджати, щоб утруднень не було з виїздом, заїздом до території монастиря. Зробили односторонній рух. Після закінчення урочистої літургії вірники купували на ярмарку льодяники та пацюрки. Смаколики, що стали вже традиційними для цього свята. Така традиція. З давніх давен, то так були праздники, такі, що постійно на праздники купувалися такі пацюрки. Діва Марія – заступниця людей, тому це свято для вірників має особливе значення. Вони переконані, Богородиця захищає та оберігає тих, хто потребує і просить допомоги. Відзначили Успіння Пресвятої Богородиці і на Іршавщині. Релігійне свято розпочали традиційно із літургії та молитви. Після дійство перенесли на центральну площу села Брід. Тут організували виступи тамтешніх колективів самодіяльності, читали вірші та співали пісень. Також приурочили культурну програму і до 25-ї річниці Незалежності України. Патріотичні кольори та одяг були обов'язковим атрибутом святкування. І на завершення всіх присутніх пригощали смачними стравами, приготованими на вогні. У Хоцькому Велятині провели традиційний пинтяфест, присвячений відомому у краї опришку пинті Велету. Масштабне та видовищне дійство із зірками шоу-бізнесу мало благодійну мету. Усі гроші, зібрані на фестивалі, спрямують у лікарні та дитячі будинки. Захід традиційний, проте цього року тут встановлено новий рекорд України. Більше про це Вікторія Василенець. Розпочалося цьогорічне велятинське свято пострілами з гармати, адже, за легендою, пинтявелець свого часу влучив із гармати у Хуський замок і зруйнував його. Він був дворянином, він був офіцером і служив у той час у війську. Він, так само як Олег Садовбуш, грабував багатих і допомагав бідним. І, за легендами, десь в наших лісах і в лісах на Виноградівщині десь сховані золото скарби пинтявелета. Наразі ж спільно з виноградівцями та румунами розробляють туристичний маршрут стежками пинті. А вже не забаром у Велятині відкриють і його садибу, що стане початком цього маршруту. Тож найперше на святі вшанували знаменитого пинтю, а далі почали святкувати. У Києві побували, шидерики село прославляли. Торік на фесті відкрили пам'ятник відомому велятинському опришку. Цього року відзначилося дійство відкриттям нової криниці з джерельною водою, що має цілющі властивості. Хороша водичка.
приготували і рекордну кількість, а це аж 5872 літри головної тамтешньої страви велятинської дями. Тож національний реєстр рекордів під час фесту у Велятині зафіксував найбільший об'єм – понад 5 тисяч літрів в одному казані. Це страва – куриний бульйон з дуже багатою вмістом сметани. Тобто він у нас дуже популярний в Велятині, особливо це праздничний, жодна свадьба, жодний день народження без неї не обходиться. Люди готують, з усіх сіл ходять до нас її куштувати. За словами кухаря пані Марії, для бульйону необхідні домашні кури, сметана, борошно та овочі. 160 курів нас пішло, ну домашніх. Наші кури, петрушка, морку, вареме, то все, і на основі курячого бульйону заправляємо сметаною. Як довго варили? Довго варили, варимо від 7 години зранку і до тепер. Бульйон варився, курубися зварили, варили, наваристий бульйоном був. На приготування бульйону витратили аж 7 годин. Після того заправили його сметаною. Що цікаво, усі продукти, які відварилися, далі виймають і подають лише юшку. Оскільки наварили смачного бульйону чимало, то частували ним усіх охочих. У цей час на малій сцені виступали місцеві колективи. На головній готувалися до виступів відомі гурти. Відпочиваємо всі разом, правда? Ми з Івано-Франківщини, тут відпочиваємо. І дуже задоволені. Дямо попробували. Наш шашлачок чекаємо ще. На святі було чимало розваг та розіграшів, смаколиків та неймовірна кількість видовищ. Проте найголовнішою акцією стало благодійництво. До прикладу, організатори під час святкувань передали Хуській районній лікарні кардіограф. На концерт також чекали охоче. Ввечері у суботу публіку запалювали. Дуже нормальний колектив із Нижнього селища. Чаламада із Виноградова та Пурпур із Харкова. Хедлайнером фесту став запальний Олег Скрипка із своїм легендарним рок-гуртом «Воплі від Оплясова». На Закарпатті я буваю часто, але на Хущині перший раз. Перший раз, ну це ми під саму Румунію приїхали, і прекрасно, що маленьке містечко, маленький курорт, але такий масштабний фестиваль. Я так зрозумів, що він щороку відбувається, і нам дуже приємно, що нас запросили. Я бачу, що багато людей, справжнє свято, європейське свято. Вихід ВВ на сцену супроводжувався гучними оплесками та шаленими емоціями, які ніхто не стримував. Наступного дня у неділю фестиваль мав продовження. Розважали гостей не менш відомі та запальні хлопці з рок-гурту «Рокаш», а також «Торнадо», «Тайм-Ер» та «Іной мір». В неділю в Ужгороді змагалися карпатські ведмеді. На центральній площі міста відбувся вже 13-й силовий турнір. Участь у змаганнях взяли троє найсильніших закарпатців – з Ужгорода, Великого Березного та Мукачева. І двоє стронгменів з Чехії. Спортсмени змагалися у підйомі колоди 120 кілограмів, становій тязі, естафеті, підйомі каміння, утриманні автомобіля та фермерські ході з валізами по 144 кілограми. Переможцем турніру став Володимир Цифра із Великого Березного. І ще одне спортивне дійство відбулось на Мукачівщині. Тут вже втретє пройшли велосипедні змагання «Колде Кучава» у форматі «Апхіл». Традиційно основна боротьба розгорнулася у категорії «Чоловіки до 40 років». Тут встановили новий рекорд – 8 хвилин 34 секунди. Протяжність дистанції між селами Великий Коропись та Кучава – 3 кілометри. Жінки цю дистанцію подолали за 17 хвилин. Нещодавно Спілка художників України в Закарпатті відзначила свій ювілей. 70 років – уже довгий період, її незмінним головою є Борис Кузьма. Художник-графік, роботи якого могли бачити на виставках як у Закарпатті, так і в столиці України, і далеко за її межами. Про творчий шлях та що змінилося в роботі спілки, розкаже моя колега. У 90-ті роки минулого століття розпочав свій творчий шлях Борис Кузьма. Сьогодні він один із тих митців, кого знають і за межами Закарпаття. Працює у жанрі графіки. Теми творів різноманітні. Основні мої теми – це затиша, натюрморти, композиції з предметів, композиції менше фігуральних, але зато такі геометричні композиції і робота у кольорі. Свої роботи Борис Кузьма представляє всюди – у рідному Закарпатті, Києві та за кордоном. Бере участь у художніх пленерах та керує спілкою художників. Зауважує, хоч спілка від держави практично допомоги не отримує, але художники всіляко долучаються до благодійності. Ми неодноразово виступали як ініціаторами, так і підтримку
на проведення акцій, пов'язані для того, щоб заробити якісь кошти для наших вояків. А так, на протязі року, по-моєму, десь на мінімум 5 чи 6 аукціонів ми проводили, які теж кошти, половина коштів ми перечисляли в допомогу нашим військовим. Ми брали участь в аукціонах для дітей-інвалідів, для різних людей похилого віку. Тож за час роботи спілки художники та й організація загалом отримували відзнаки. Серед низки грамот як українські, так і закордонні. До 60-річчя вітальний лист спілки, вітальний поздоровлення Академії мистецтв. Потім з словацької сторони, з міста Требішова ми співпрацювали, 25 років співпраці у нас було. Ми за цей період зробили біля 85 виставок спільних проєктів. От тепер, наприклад, голова Національної спілки привітала нас 70-річчям, де підписалися більше як 15 відомих людей України, там і герої України, народні артисти і так далі, нас привітали. Варто додати, що цього року художники святкують 70-річчя Спілки художників України в Закарпатській області. Відзначають ювілей в три етапи. Перший – виставкою в музеї Бокшая. Тут зібрали полотна славетних корифеїв, які уже у віці, і тих, кого вже нема. Другий етап святкування – виставка в Києві. І на завершення – на День художника будуть обирати роботи на присвоєння премії Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. Дякую, що були з нами. Випуск підготував Юрій Павлишинець. Бажаю вам тільки приємних новин. Бувайте!